Друзі, привіт! Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас в цій студії працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Починаємо з такої новини. Російський диктатор Путін готується до виборів, в кавичках, звісно, у Росії. Ті мають відбутися 17 березня 2024 року. Ці вибори, чи як їх там називають, Путіна, давай так казати. Путіна. Готуються до виборів Путіна. Вони там припадають на дві символічні дати. 10-ту річницю окупації українського Криму та 25-ту річницю перебування Путіна у російського керма. Очільник Кремля вже підписав зміни до закону про вибори президента, і там є норма про їх проведення під час воєнного часу. Тобто, як зазначають російські опозиціонери, у Кремлі готують ситуацію, щоб вибори можна було взагалі скасувати. У разі запровадження воєнного стану Путін може залишатися вічним правителем. Принаймні, поки воєнний стан не буде скасовано. А тривати можемо припустити, він може довго. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, долучається до нашого ефіру. Вітаємо. Дякую, що ви з нами. Перш ніж говорити про внутрішньополітичні процеси в Росії, які дійсно впливають, звісно, і на ситуацію і на фронті, і на полі бою, і на геополітику загалом, ви для себе вже зрозуміли, Путін, на вашу думку, 100% буде, скажімо так, висуватися на новий термін? Бо Пісков, наприклад, ми з Катериною перед ефіром обговорили, Пісков, наприклад, досі намагається тримати рішення інтригу. Рішення не прийнято, каже. І каже, рішення ще не прийнято. До того була інформація, що Путін може оголосити про своє висунення на День народної єдності, так, під час там виставки цієї. Не відбулося цього. Може, ще крапка не поставлена, чи ви як вважаєте? Я думаю, що процеси, які відбуваються в Росії, вони трошки ще й такі з симуляцією певної реальності. І те, що така інтрига триває, це, власне, для, скоріше, російського споживача. Насправді, ми можемо це оцінювати індикатором ведення бойових дій. Інтенсивності їх напрямку і намагання продовжити війну, власне, це є та політика Кремля, яка уособлена Путіним. І поки немає змін в цьому напрямку, то говорити про те, що там Путін буде відмовлятися, по-перше, від влади або зменшувати вектор агресії щодо України, на жаль, не доводиться. Ми чекаємо, звичайно, на гарні новини, які мали б там відбутися якимсь там, скажімо, природним чином, коли говорили там про, можливо, якусь там смерть Путіна, ще якісь хвороби, інше. Але насправді перемога буде досягнута не за рахунок таких дій, а за рахунок бойових дій, відвоювань територій, поразки Росії на полі бою. І от питання щодо того, чи Путін буде залишатися при владі і йти на новий термін, на сьогоднішній день для Росії, я думаю, визначене. І просто зараз відбувається така трошки маніпулятивна ситуація з представленням певного спектаклю і інтриги, як це люблять робити в Російській Федерації, і з тим, щоб потім кожен подальший крок був сприйнятий як ще один внесок і додаток до такого переможного, будемо говорити, створення до переможного поступу і Путіна як керівника держави, який постійно збільшує території, перемогами насичує. І оця ейфорія і створення трошки паралельної реальності, на жаль, якій допомагають значні ресурси і економічного сектору, і з продажу купи тих же самих енергоресурсів. Поки це дозволяється Росії, і поки вона перебуває в такому стані, що вона може доводити створену міфологічну реальність, ми матимемо оцю, скажімо так, невідповідність, яка не корелює з відповідно міжнародним баченням того, що відбувається в Росії. Ну і наостанок скажу, що тут йшла мова про можливе застосування законодавства щодо воєнного часу. Давайте говорити так: в Росії право відіграє суто факультативну роль.
Тобто воно може бути мімікроване під ті конкретні процеси і задачі, які корелюють з пропагандою, які корелюють з досягненням конкретних воєнних цілей. І жодного, скажімо так, якогось посилання або сподівання на те, що законодавча норма може забезпечити або навпаки стати якоюсь перешкодою для того, щоб Путін обирався чи не обирався. Я думаю, сподіватися не потрібно. Зрозуміло. Словом, право виконує там таку роль декорації, яку можна будь-який... В них вибори виконують роль декорації. Будь-який момент можна видозмінити. Давайте про ці декорації, про російський цей спектакль, як ми його назвали. Хотів нагадати просто слова тут речника воєнного злочинця Путіна Піскова, який сам відверто в інтерв'ю до слова західним ЗМІ сказав про те, що вибори в Росії – це не пряма демократія, це лише дороговартісна бюрократія. Ну, до речі, вибори – це є інструмент демократії. І от це питання, що інструмент, який працює в демократичному суспільстві, застосовується в автократичному суспільстві з таким позиціонуванням, що він є, скажімо, істинним і насправді працює. Ну, це так само, як вибори в Північній Кореї, наприклад. Гарна паралель. Отже, що чиниться зараз на лаштунках сцени, на лаштунках російського цього спектакля, що відбувається за лаштунками, запитаємо митця, політичного консультанта Дмитра Васильєва. Пане Дмитре, вітаємо вас в нашому ефірі. Отже, вітаю вас. Чому Кремль, чому Путін не поспішає з офіційною заявою про те, що він таки самовисувається, інших варіантів, здається, нема на вибори в 2024 році? Чому йде затягування? Ну, знаєте, коли ми часто говорили раніше про колективного Путіна, це була така дуже непогана, порівняльна гіперболя, я би навіть сказав. А зараз, коли Соловей поховав Путіна, я в лапках про це говорю, звісно, але виявляється, що колективний Путін існує, і, мабуть, якесь політбюро зараз приймає рішення, що робити далі. На мій погляд, те, що відбувається зараз, чому Соловей так активно розказує про морозильник, чому Пісков почав давати дуже дивні коментарі, і чому Путін, перебуваючи на одній зустрічі із росіянами, хлопчику сказав, що поки що так, я Путін. Це говорить про те, що у них дійсно дуже важка ситуація. Вони розуміють, що вони в тупіке у військовому і в політичному. Вони розуміють, що війну вони виграти не можуть. Вони розуміють, що вони можуть дуже скоро програвати. І вони таким чином хочуть два завдання вирішити. Перше, зробити з Путіна ікону, якщо він піде, то показати, що це той лідер, це той політичний діяч, який дійсно працював виключно на благо Росії і навіть розширював її території. І це величезна слава для Росії. А друге, вони показують цьому світу Україну, що вони готові позбутися Путіна, для того, щоб вийти на переговори, закінчити війну, але на певних своїх умовах, для того, щоб якісь частини території, які вони вкрали, Україна, залишити собі. Я думаю, що у них головна мета саме така зараз. Тобто, фактично, вони показують, що вони готові перейти до плану «Приємник» в Російській Федерації. От що, на мій погляд, відбувається саме зараз. Пане Дмитре, кажучи «вони», ви когось конкретного маєте зараз на увазі? Кооператив «Озеро». Я сказав політбюро. Поки що Соловій визначив керуючим цього політбюро Патрушева, але це ціла група людей, я думаю, що плюс-мінус це ті, які перебували тоді на Радбезі Росії, коли Путін сказав про початок війни проти України. Пане Дмитро, а от у російських медіа, зокрема, фігурує інформація про те, що Кремль, ймовірно, захоче виставити технічно спаринг-партнера, так би мовити, і, ймовірно, когось, скажімо так, хто буде складати таку певну конкуренцію, так, умовно, Путіну, і серед кандидатів, які захочуть з подачі Кремля висунути свою кандидатуру, має бути хтось, хто виступає публічно
проти війни з Україною, для того, щоб якимось чином легітимізувати, тобто, наприклад, хай цей кандидат антивоєнний, умовно кажучи, набере 1,5%, Путін набере 85%, і це буде аргументом, дивіться, народ російський, він підтримує продовження бойових дій, продовження так званої спеціальної військової операції. Чи потрібен Кремлю такий кандидат? І чи не небезпечно це? Адже якщо ця людина перейде певну, скажімо так, ну, наскільки я розумію, лінію щодо критики в бік Путіна, то за неї реально може проголосувати, ну, така кількість людей, що буде важко, наприклад, там прям потім сказати, що це там 1,5% кандидат. Олексій, я думаю, що відразу на цю людину, якщо щойно з'являться такі рейтинги, відразу на цю людину знайдеться і справа. Знайдеться купа нюансів. Ну, Кремль сам буде висувати технічного кандидата антивоєнного. Ну, може висувати. От мені цікаво, потрібен він такий? Чи не небезпечно це? Так. Ні, ну я думаю, що якщо такий кандидат полетить Росією, наприклад, в Новосибірськ, то щось трапиться з двигателем цього літака, і, ну, на жаль, всі розкажуть про те, що цей кандидат не долетів до виборів. Ну, я думаю, що приблизно така історія трапиться з людиною, йому покажуть, що колись трапилося з Пригожиним. Ну, по-перше, я думаю, що те, про що ви говорите, це схоже на план Б. Якщо ніхто не признає Патрушева за керуючого цього політбюро, який щось пропонує світу і Україні, ну, відповідно, вони скажуть, ну, добре, тоді ми далі будемо жити з Путіним, і Путін має далі керувати нашою країною під назвою Росія. Ну, і тоді, відповідно, цього плану Б вони будуть використовувати такого альтернативного кандидата, як завжди вони використовували, тому що на всіх виборах був хтось, хто, типу, є альтернативою Путіну, демократичною альтернативою. Тобто вони все рівно грають цю гру, що Росія – це країна, яка обирає президента. І, звісно, що такий кандидат може щось там розказувати про мир, про необхідність якогось мирного співіснування світу і так далі. Але, ну, слухайте, я думаю, що включиться вся пропагандистська машина, яка буде розказувати, що цей кандидат не правий. І дуже аргументовано для росіян з водкою і сільодкою будуть говорити, як це правильно треба розуміти, що цей кандидат говорить. Ну і слухайте, Сталіна вони вивчають і продовжують вивчати навіть зараз. А Сталін їм підказує, що все рівно, як люди голосують, важливо, як це підраховується. Тому я тут не бачу жодних проблем ні для політбюро колективного Путіна, ні для самого Путіна, якщо вони підуть планом Б, тобто будуть обирати, переназначати, скажімо так, Путіна на посаді керуючого цією країною на подальший якийсь термін. Угу. Давайте трішки про російське законодавство, якщо ви не проти. Збочено пікантна тема. Насправді, якщо залізти в нього, то згідно з ним президентські вибори в Росії, Рада Федерації повинна прийняти рішення проголосити не раніше, ніж за 100 днів, і не пізніше, ніж за 90 днів до дня голосування. Фактично, ми маємо дату 17 грудня. Пізніше, ніж 17 грудня, рішення прийняте не може бути. Пане Олександре, чи побачимо ми його, це рішення, до того часу? І що стане його провісником? Можливо, якраз оті успіхи на фронті, які так зараз намагаються здобути російська сторона, ворожа сторона, можливо, щойно у них умовно, навіть якщо його не буде, вони його намалюють, цей успіх. Після цього ми почуємо від Путіна, ймовірно, що він так, таки йде на ці вибори. Намагання взяти Авдіївський плацдарм і Авдіївку, вони якраз і корелюють з цим питанням можливих виборів Путіна, тому що їм потрібен зараз успіх, який може бути артикульований. Звичайно, вони не можуть взяти ані якесь велике місто, тобто ми не говоримо про Херсон там чи якесь інше місто. Але навіть захопити, пам'ятаємо, що відбувалося з обороною і захопленням Бахмута чи Сєвєродонецька, захопити Авдіївку для них буде успіхом, який вони вважатимуть ще одним етапом просування в цій війні вперед. Тобто у них, тут мені спадає на думку аналогія Саддама Хусейна, коли буря в пустелі була операція в 91-му році, пам'ятаєте, і розбиті були всі танкові підрозділи цього іракського воїтеля.
коли він повернувся назад в Ірак, то він оголосив, що вони перемогли в цій війні, перемогли всіх цих коаліціантів, які були під натовським прапором, і представлено на внутрішньому ринку, це було як перемога. Росія так само йде цим же самим шляхом. Тобто пропаганда не завжди враховує те, що відбувається реально, які є факти вже доконані і тих же самих якихось воєнних здобутків, тому що є якісь невеликі просування. Але разом з тим зробити, сформувати цю перемогу, яка має бути такою, знаєте, жертовною, але вистраданою, і от їм потрібно ще одну таку зачіпку, якір, від якого вони будуть рухатися далі і створювати нову історію свою в тому, що вони створять історію переможців на воєнному полі. Це є викликом, який для України є, ну, отим подоланням м'ясних штурмів, які кидаються на здобуття цієї Авдіївки. І тут важливо не допустити цієї перемоги такої в лапках Росії. І, звичайно, враховувати і цей політичний елемент в питанні такої, скажімо, навіть альтернативи, чи буде ця політична нестабільність на російському небосхилі. Ні, її немає і її не буде. Тобто вони самі визначають, і це фактично реалізація плана, який здійснюється з просто використанням цього інструменту освячення через вибори, назвемо це так. І давайте згадаємо аналогію вибори Медведєва, який був, ну, з'явився ні звідки, власне, і став президентом, який виконував таку трошки, скажімо, лялькову позицію і лялькову роль. Але разом з тим може бути і такий варіант, тобто як, але він зараз не буде. Альтернатива військовій, як військовому успіху, може бути якась політична, політичний але варіант. Але в будь-якому випадку ми говоримо взагалі про питання стабільності політичної влади в Росії. Вона зараз цементована автократичною системою. І от питання, яким чином вона може зазнавати або внутрішніх змін, або зовнішнього впливу для того, щоб ось оця система політичної влади, яка не визначається політичним процесом виборів, вона визначається іншими факторами. От щоб оця влада зазнавала трансформації і змін. І тут питання програшів, великих програшів на полі бою, питання економічних і політичних програшів, які на сьогоднішній день відбуваються, але вони не артикулюються на внутрішньому політичному ринку. І це є фактично, ну, все нижче і нижче опущення Росії в рейтингу держав на міжнародній арені і недопущення її. Ми пам'ятаємо, що Росія намагалася, наприклад, чому вона боролася за право проводити футбольний чемпіонат, олімпіади. Вона хотіла бути таким активним міжнародним гравцем, який постійно знаходиться в колі всіх держав і організує щось, і є, ну, таким бажання легітимізуватись, насправді, так, закріпитися. І от оці трошки болючі для Росії викидання її з міжнародних майданчиків повинні продовжуватися, і Росії повинно ставати менше, і вона, по-перше, має бути означена її чітка позиція, що це держава-парія, яка, ну, от на рівні з такою, як Північна Корея, має там десь стояти і дивитися, як рухатися в демократичному світі, в якому напрямку. Це є питання, і питання впливу цього політичного режиму, який є в Росії, щодо можливого його трансформування в інші форми. От The Washington Post та ряд ще західних ЗМІ твердять, що диктатор Путін збирається йти на вибори не з гаслами воєнними, попри те, що ми бачимо на фронті і намагання окупантів захопити подальші населені пункти на території України. А, мовляв, популярність війни в Росії знижується. І тут можна довіряти, не довіряти там різним статистичним дослідженням, особливо там російським. Можна просто подивитися на запити в Гуглі та в Яндексі. От, наприклад, просто цікавий факт. За останній рік запити в Гуглі та в Яндексі, які пов'язані із купівлею чи продажем символіки речей з символікою, наприклад, так званої спеціальної
спеціальної воєнної операції, або там банерів, якихось там плакатів, на яких прославляються російські вояки, вони впали з історичного там якогось максимуму абсолютно вниз. Тобто, ну, от популярності саме у війни всередині Росії бачимо ніби немає. І тут одразу здається логічним цей висновок, що Путін може піти на інших гаслах на цей процес, який там вони називають вибори. Пане Дмитре, як ви вважаєте? От, по-перше, прокоментуйте, будь ласка, чи є дійсно, чи знижується популярність війни всередині самої Російської Федерації? І з чим Путін, з якими гаслами може піти на вибори цього року? Наступного року, так, вибачте. Так. Ну, по-перше, знаєте, я от недавно подивився інтерв'ю Хрущової, яка розказала про своє враження, коли вона гуляла Москвою, спеціально пройшлася Москвою, якраз під час бунту Пригожина. І вона спостерігала якийсь сюрреалізм. Тобто вона каже, що, ну, іду, там десь свадьбу гуляє, там люди ходять і там з колясками. Ну, тобто ніхто не боїться, що Пригожин зараз забіжить сюди в Москву. І одна жіночка, з якою вона спілкувалася, сказала, що, слухай, нам краще Путін, тому що з Путіним ми тут гуляємо, у нас тут все добре, а Пригожин всіх забере, буде воювати, ну, вічно проти українців, проти всіх інших. Тобто був настрій того, що ці люди точно не хочуть війни. І для них Путін краще, тому що він їх не поведе на війну. Вони, може, і хочуть війни, вони і не проти війни. Вони не хочуть самі воювати. Тут давайте от про це. Так, вони самі точно не хочуть воювати. Це раз. Друге, ну, там же ж є дуже багато цих диванних агресорів, які на дивані п'ють горілку, там їдять сільодку і кричать про те, що ми розбомбімо Лондон. Ну, от наш постійний гість Олександр Шульга, керівник центру вивчення дослідження Росії, він проводив соціологічні дослідження всередині Росії, опитував росіян щодо їхнього ставлення щодо війни, і от там панує от така думка, що... Ти так сказав, що... всередині Росії, ніби він особисто був телефонним зв'язком, Ну, так, телефоном. І вони представлялися як російські досліджувачі і опитували суспільну думку росіян. І от там цікава теза, що здебільшого росіяни підтримують війну, а коли стосується мобілізації їх безпосередньо або їхніх родичів, мобілізовуватися вони не хочуть. Тобто вони хочуть, щоб хтось воював з українцями, наприклад, там завойовував нові території, потім самі до цього не хочуть мати відношення. Це просто цікавий факт, пане Дмитре, от про те, що ви говорите. Так. Ну, от я якраз про це говорить, що, що вони там не говорили, як би вони в соціологічних дослідженнях різних російських соціологічних, ну, так званих соціологічних групах не казали про те, що вони підтримують Путіна, підтримують війну, підтримують СВО, як вони говорять, ну і так далі. Насправді, ну, самі воювати і гинути вони не хочуть. І, ну, другий пункт, про який варто говорити, це те, що, ну, занадто багато росіян гинуть на цій війні. І, ну, це вже впливає на свідомість тих людей, які є сім'ями загинувших, або там друзями, або знайомими, або які там співпрацювали з цими людьми. І, тобто, сховати той факт, що така величезна кількість гине, ну, вже неможливо. І для них виникає запитання, ну, слухайте, говорять про те, що, типу, все нормально, це не війна, це СВО. І нам обіцяли, що це буде легка і бистра прогулка, а це величезні втрати. І люди, звісно, що в Російській Федерації люди втратили можливість думати. От з мисленням у них величезні проблеми. Вони роблять ті висновки, які не пов'язані з процесом мислення. Вони роблять висновки, які пов'язані з тим, що вони почули в телеку. І телек їм дає алгоритм, що потрібно говорити. Але цей алгоритм, він у них розбивається внутрішню жагу людини до все рівно бажання подумати. І от коли у них це хоча б бажання подумати виникає, вони стикаються з внутрішньою проблемою. Занадто багато людей гинуть. Що відбувається? Хіба це не війна? Ну і звісно, що брати участь в цьому вони самі не хочуть. Тобто ті контакти, які я намагаюся там відслідковувати в Росії, говорять про те, що дуже багато людей, там своїх чоловіків або дітей, вивезли за кордон. Або сховали так далеко, щоб їх не знайшли, тому що вони бояться мобілізації. Тобто внутрішній інстинкт росіян говорить про те, що воювати вони не хочуть. І це є величезна проблема для Путіна. Саме тому
він і його політбюро не оголошують війну. Саме тому вони бояться признати, що та мобілізація, яку Путін підписав, не має підпису, що мобілізація закінчилась, часткова мобілізація. Вона продовжується, і людей все рівно якось там знаходять і направляють на війну. Ну, ми вже не говоримо про пенітенціарну систему, що вони роблять із ув'язненими. Да? І нещодавно цей один із кричущих випадків, коли той чоловік, який організував вбивство Політковського, був звільнений від кримінальної відповідальності за те, що він воював проти нас, проти України. Він ба більше, він нині воює. Це, до слова, симптом дуже серйозний, так? Бо ми пам'ятаємо, як Пригожин залучав ув'язаних. Тобто можемо сказати, що ця тенденція ще й досі триває? Чи зараз воюють проти сил оборони лише ті, хто раніше був завербований? Просто для того, щоб наші глядачі розуміли. Випадок, який говорить, що той чоловік, який організував вбивство Політковського, отримав амністію і продовжує воювати, говорить про те, що тих, які сидять в тюрмі, призивають, посилають на війну і дають їм обіцянку, що вони звільняться. До речі, в суспільстві серед родичів мобілізованих в Російській Федерації також є величезний негатив стосовно того, що от ув'язнених призивають і через півроку їм обіцяють свободу. А тих мобілізованих, яких мобілізували, вони все рівно продовжують без ротації, ну фактично посилатися на убой. І в Росії це також одна із точок конфлікту, яка не вирішена цим суспільством. Вони не знають, що з цим робити. Це є для них величезна проблема. Тому тюремників, ув'язнених, продовжують посилати на війну, вони продовжують воювати з бажанням або померти, щоб не жити тим життям паскудним, які вони живуть в тюрмі, або отримати, ну, хоча б якусь можливість отримання свободи. Пане Дмитре, тобто ми дописали, що непопулярна війна, то на яких ще тезах Путін може піти на ці вибори, якщо не на темі мілітарній, скажімо так? Ну, дивіться, саме тому, я думаю, Політбюро прийняло рішення, що Путін в морозильнику. Да? І саме тому вони намагаються підкреслити, що Патрушев зараз вийшов в публічне поле, і типу він керує всією ситуацією. Вони таким чином, вони ж розуміють, що у них є величезна проблема, і вони скоро дуже сильно можуть посипатися, вони цього бояться. І для того, щоб показати світу, що вони готові до переговорів, давайте все залишимо як є, але підпишемо мирні угоди, вони і поховали, в лапках, Путіна. Тому ну, це якраз признак того, що вони в тупіке і вони не знають, як з нього вийти. Тому ну, вони на грані. І якщо далі так піде, то ну, фактично наступний рік для них може бути абсолютно нищівним, як для Кремля, так і для Росії. Панове, давайте поговоримо про один момент. Про те, що буквально місяць тому Парламентська асамблея Ради Європи визнала Росію диктатурою і закликала усіх членів, всі держави Ради Європи не визнавати легітимність голови Російської Федерації після завершення його каденції на цій посаді. Звісно, ми ще не знаємо, чим закінчаться вибори в Росії, чи вони відбудуться, ми підозрюємо. Підозрюємо, бо в них це питання стало. Але отакі от рішення Парламентської асамблеї Ради Європи, зокрема, чи воно має буде якийсь вплив на ситуацію з виборами в Росії? І чи будуть, можливо, якраз члени АПРЄ якось реагувати? І загалом світ чи може буде якось вплинути в законний спосіб на те, що відбувається, ну, з виборами в Росії? Не визнали вибори в Росії. Ну, наприклад. Так. Що далі? Ну, наскільки це вплине реально на сприйняття там Путіна як лідера Росії? Путін нелегітимний, вибори не визнані. Так, дивіться. Рада Європи на сьогоднішній день – це 46 держав-членів. Це вся Європа, окрім Білорусі і Російської Федерації. Під час усіх виборів, як парламентських, президентських, так і місцевих, завжди відбувалися спостережні місії від, в тому числі, Парламентської асамблеї Ради Європи. Вони проводилися в Україні, зокрема, спільно з ОБСЄ і Парламентська асамблея Ради Європи. Коли йшлося про місцеві, це був Конгрес місцевих регіональних Ради Європи і таке інше. Президентські, так само Парламентська асамблея надсилає своїх моніторів, які є отим міжнародним контролером, який затверджує якість виборів, ну і фактично до певної міри легітимізує їх на міжнародній арені. Відмова Парламентської асамблеї вже
попередня визнавати результат цих виборів свідчить про те, що, ну, по-перше, ні про яку їхню участь в якості спостерігачів на цих виборах мова не йде взагалі. І Росія зараз є зоною тотального, безконтрольної ситуації з боку міжнародних будь-яких спостерігачів. Чи це йдеться про там Раду Європи, чи про Організацію Об'єднаних Націй, чи про ОБСЄ, які б давали незалежний погляд на те, що відбувається в цій державі. І, відповідно, це рішення, яке є політичним, тому що Парламентська асамблея Ради Європи є політичним, це консультативний орган, фактично, Ради Європи. Таке рішення, воно є рекомендаційним, не більше ніж. Разом з тим, це є такий певний сигнал щодо того, як формується позиція на європейському континенті загалом щодо влади в Росії Путіна і позиції Росії як держави, яка, ну, має свій вимір за шкалою демократичних цінностей, оскільки Рада Європи – це у них три відомих засадничих принципи існування. Це верховенство права, це права людини і плюралістична демократія. Жодного з цих принципів в Російській Федерації зараз присутньо немає. Власне, це було підставою для того, щоб вони були позбавлені членства в Раді Європи, починаючи від 16 березня минулого року. До речі, це буде якраз ще й друга річниця відсутності Росії, якщо ми говоримо про 17 березня наступного 2024 року. Фактично, 16 березня вони були викинуті з Ради Європи. Знайшли третю дату, да. Так. Так що у нас є друга річниця, фактично, недемократичного існування цієї держави. Але загалом, якщо не визнається, так, якщо не визнається, не визнаються вибори, якщо президент не визнаний, так? Абсолютно така ж сама ситуація з Лукашенком, результати вибора, якого не були визнані і на рівні Ради Європи, і на рівні Європейського Союзу. Тобто він фактично не визнається легітимним главою держави, і з ним не ведуться переговори, або він не присутній в дипломатичному якомусь там спілкуванні в якості, в статусі глави держави. Тобто це повна ізоляція? Дипломатична, це намагання створити політична цю ізоляцію, оскільки не всі держави, ми це розуміємо. Ми маємо на увазі з боку цивілізованого світу. Ну, ми говоримо зараз про 46 держав, які ухвалили це рішення. Це є рівень Ради Європи. Якщо в країні не визнаний лідер цивілізованим світом, що тоді відбувається з представництвами цієї країни в інших країнах, з амбасадами, з представниками в різних інстанціях? Це гарне питання, але нічого не відбувається. Наприклад, якщо президент не визнаний, чи легітимний тоді, наприклад, міністр закордонних справ? Це ж, ну, от... Легітимний вважається. Легітимний, так. І це, до речі, одне з питань, яке пов'язане з тим, хто буде притягнутий до відповідальності за вчинення злочину агресії. І на цьому зараз йде спотикання між українською стороною і нашими зарубіжними партнерами, які так само підтримують нас в цьому процесі. І, власне, питання, чи оця трійка функціональна – це президент, міністр закордонних справ і прем'єр-міністр – вони підпадають під переслідування, чи вони будуть залишатися з їхнім імунітетом через те, що хтось має підписувати акт капітуляції, образно кажучи. Хтось має нести відповідальність, і на когось буде покладено виконання отого рішення. І, відповідно, якщо не буде жодної особи, яка буде відповідальною за виконання тих рішень, то це буде є проблемою. Це є одна з таких дилем, яка зараз вирішується і на міжнародному рівні, але це не означає, що потрібно ставити питання, що, ну, автоматично буде визнаний Путін за результатами тих виборів, які відбудуться чи не відбудуться, там, скажімо, буде продовжуватися його статус як чинного президента в силу різних там законодавчих уловок, скажімо. Тому що тут це теж досить просто зробити і створити такий механізм, який би подовжив каденцію перебування на цій посаді до якогось там невизначеного часу в підвішеному стані. І це може тривати роками. Є такі практики. Цікаво. Так.
Дякуємо. Тобто, швидше за все, вони підуть оцим шляхом, що вони, враховуючи воєнний стан, який вони планують підписати, це так, можливо. його каденція буде автоматом подовжена, вибори не відбуваються, і таким чином на капітуляції, під капітуляцію підпишеться сам Путін. Може бути розігнаний такий сценарій, що виявиться, що й Путіна вже не буде тоді живим, тоді нам продемонструють якийсь черговий холодильник і скажуть, що він тут лежав уже там 5 років. Тобто тут Росія грає зараз в фокусника, з яким треба тримати дуже пильну і ретельну увагу. І отой стіл, за яким сидить Путін, мені чимось нагадує такий атрибут ілюзіоніста, який, знаєте, ховає в тому столі багато всяких речей. Тому це все є не випадкові речі. Немає ані конкретики, ані, скажімо, переконання, де є справжній Путін, в якій конкретній ситуації, оскільки існують двійники, які постійно виставляються на різних майданчиках. Це вже підтверджено, зокрема, нашим головним управлінням розвідки. Так, так. І це не є секретом. І питання існування Путіна, і ми зараз не будемо йти в ці міфологічні теорії, але він є функціонально визнаним лідером держави на сьогоднішній день, президентом обраний, який там завершує свою каденцію, де існують інші представники, які можуть, скажімо, виступати від його імені, і знов-таки поділена відповідальність за вчинені дії між цими всіма представниками, це вже теж інше питання. Але на сьогодні, я думаю, що світ має ставити питання взагалі про існування держави з таким типом управління, де оця персоніфікована влада ще й розмита за такими маніпулятивними, скажімо, лаштунками, коли не можна притягнути до відповідальності конкретну особу за вчинення дій, хоч ми знаємо, виписаний. До речі, ще одна річниця. 17 березня цього 2023 року пану Путіну був виписаний ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. Да, тому є четверта дата, яка буде і в наступному 2024 році це буде рівно річниця існування цього ордеру на арешт. І з нами ще Дмитро Васильєв. Пане Дмитре, загалом про внутрішньополітичні процеси. Так, ми останнім часом на фоні, зокрема, от антисемітських погромів оцих в Дагестані, бачимо посилення. Ще от ми сьогодні згадували, до слова, керівника там Патрушева сьогодні згадували, як людину, яка потенційно може далі обійняти, скажімо так, взяти владу в свої руки. Ми бачимо посилення тих чи інших персоналій. Зокрема, от воєнного злочинця Кадирова так само, який останнім часом публічно у просторі дедалі частіше. Таким активним він не був вже давно. Путін дає постійні такі паси в бік мусульманського світу. Грозний, визначений культурною столицею Росії у 2025 році. В Москві буде будівництво найбільшої, ледь не в Європі, мечеті. Сам Кадиров просуває усюди свого сина, нагороджують його, і от з публічного простору просто не зникає він. Чи можемо назвати це певним заграванням через Кадирова із мусульманським світом? Наскільки важливо зараз, ми бачимо, як коментує Путін війну на Близькому Сході, так? Навіщо це загравання з Кадировим, які взагалі плани у самого чеченського лідера, так? Бо розуміємо, що він тонути разом із Путіним точно не хоче. Він точно не хоче тонути. Він точно хоче вести якусь свою додаткову гру. Він точно не хоче втрачати впливи, гроші, які він достатньо рясно отримував останні 20 років. І я хотів би зробити один крок назад в нашому спілкуванні і нагадати, що, по-перше, Росія не є демократією. Ми це вже визначили. По-друге, Росія абсолютно все рівно, як демократичний світ сприймає Росію і керівництво Росії. І для них головне просто продовжувати заробляти гроші. Якщо там ринки Європи приходиться якось обходити і знаходити нові можливості доставки своїх товарів,
Але якщо говорити про інший світ, то енергоресурси, вони навіть там втри дешево, але все рівно продовжують продавати, і вони все рівно накопичують величезні доходи. Я не пам'ятаю точну цифру, але там, здається, ну, чи не 500 мільярдів вони отримали після початку повномасштабної агресії проти України за рахунок знаходження інших ринків. Тому Росія, в принципі, сприймає себе як частина авторитарного світу. І ми маємо нагадувати собі всьому світу, що насправді зараз іде війна не тільки Росії проти України, а йде війна автократії, світової автократії проти світової демократії. І Україна є на фронтлайні цієї війни. А те, що, ну, на мій погляд, і дуже багато експертів до цього, і, до речі, і людей, які приймають рішення в різних країнах-партнерах, говорить про те, що Росія була активна і в мотивуванні війни, яка сьогодні відбувається на Близькому Сході. Те, що відбувається в Ізраїлі, секторі Гази. І фактично у нас сьогодні два фронтлайни цієї війни світової автократії проти світової демократії. І на фронтлайнах є як Україна, так і Ізраїль. І тому Росія насправді вона зацікавлена в тому, щоб протиріччя між автократією і демократією тільки підсилювалося. І вона стала важливою частиною того хаосу, який сьогодні вигідний автократії, світу автократії. Тому Росія може перебувати в такому стані достатньо довго. І зважаючи на те, що ну, фактично те, що відбувається на Близькому Сході, це світова війна, ну, фактично вже мусульманського світу проти того місця, де народився Ісус Христос, відповідно, проти християнства. Як про це може розказувати Кадиру? Ну, відповідно, вступають в силу ще ті релігійні аспекти, про які, я думав, що світ уже забув. Я думаю, що релігійні війни – це те, що є частиною історії пройдешнього історичного етапу світового суспільства, тобто людства. Але ми бачимо, що релігійний аспект, він сьогодні ну, настільки активний. І я би більше скажу, Дмитро, кондитерська фабрика «Красний Октябрь» зробила халяльними від цього року цукерки, пташине молоко і шоколадку «Альонка». Це теж може свідчити про пришвидшену ісламізацію Росії, яка вже відбувається про те, що про що ви говорите. Російські експерти вже там в ефірах наших YouTube-каналів розказують про те, що батько Кабаєвої надзвичайно сильно вплинув на Путіна. І що якось таємно Путін прийняв іслам. Ну, ви уявляєте, до чого це йде? Ну, тобто це абсолютно така заідеологізована стає частина нашої війни. Я вважаю, це така перша світова гібридна війна, і вона тільки розпочалася. Дякуємо, пане Дмитре, що допомагали розбиратися. Певно, до цієї теми доведеться ще повертатися. Дякую, що сьогодні були з нами. Дмитро Васильєв, політичний консультант. До нових зустрічей, пане Дмитре. Пане Олександре, у нас, давайте будемо потихеньку підбивати підсумки, але ще є новина, яку ми не обговорили. Російському президенту Володимиру Путіну може загрожувати нове звинувачення від МКС, ордер від МКСу. І звинувачення в воєнному злочині, черговий арешт через планування умисного голоду в Україні. Про це пише видання The Independent з посиланням на звіт Міжнародної юридичної компанії з прав людини JRC. Згідно з новими даними, Росія активно готувалася і викрадати українське зерно. Власне, вони це і робили. Навмисно, згідно з розслідуванням журналістів і експертів, вони навмисно цілилися в зернові об'єкти, в сховища. І чи справді є підстави для того, аби такий ордер відбувся, наприклад, 17 березня? Наступного року був виден. Дивіться, і щодо цього злочину, він може бути кваліфікований навіть як злочин проти людяності або як воєнний злочин. Це залежно від того доведення. Наскільки це складно буде довести? Це ще одне запитання. Це не дуже, скажімо, простий шлях доведення, особливо з використанням тих стандартів, які присутні в офісі прокурора МКС, тому що це вищий стандарт доведення. І ми на сьогоднішній день
поки що не побачили сформованих справ, які би були так само перефразовані, артикульовані в відповідні документи, такі як ордер на арешт, і стосувалися інших воєнних злочинів, які Росія вчинила. Ми знаємо, що йшлося і про Бучу, наприклад, або ж обстріл театру в Маріуполі, де загинули фактично сотні мирних жителів Маріуполя. Це і абсолютно такий кричущий злочин, пологовий будинок, обстріляний в Маріуполі, це і Краматорськ, вокзальна площа. Є низка інших конкретних фактів воєнних злочинів. А є різниця, вибачте, пане Олександре, є різниця між тими злочинами, які вони чинять і підтверджуються самі, тобто не спростовують? Вони так і кажуть, так, ми це зробили, бо ми там вважали, що це воєнний об'єкт. Є ж злочини, де вони досі твердять, що це, наприклад, там українська ракета була. От різниця між цим є, якщо злочинець сам визнає, що це дійсно він наніс удар. Це є один із факторів доведення цього злочину, але розслідування має чітко встановити, ну там навіть тип боєприпасу, звідки він був випущений, коли конкретно, і щоб поза розумним сумнівом, щоб не існувало жодної можливості сказати, знаєте, а ракета прилетіла зовсім не з того боку, а з іншого. І це трошки інакша ситуація. Давайте згадаємо MH17, як Росія відразу вкинула понад 30 різних версій, варіантів подій, серед яких загубилася істина. І вишуковувати оту істину і складати по маленьким шматочкам докази доводилося там 7-8 років до ухвалення судового рішення. Але тоді вже, врешті-решт, Росія не змогла нічого сказати, що тут такого не було. Розумієте? Але це було по деталям, по маленьким шматочкам відтворення всього. От це, в принципі, той стандарт роботи і доведення слідчих органів, який присутній і в міжнародному кримінальному суді. Тому, коли говорити про цей заявлений злочин щодо можливого голодомору, то тут я би сказав, що мабуть, для міжнародного кримінального суду це може стати об'єктом вивчення, але на першому місці будуть злочини, які є абсолютно очевидними, і фактично вони вже перебувають в стадії розслідування. І я думаю, що ми матимемо скоро якраз висунуті обвинувачення щодо вчинення цих злочинів до вищих російських посадових осіб. Але навряд чи, що це буде пов'язано з геноцидом. З цим. Не з геноцидом, а, перепрошую, з голодомором. З плануванням голодомору. Дякуємо, пане Олександре. Будемо спостерігати за цим процесом. Спасибі, що долучилося сьогодні. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Дякуємо вам. Ну, а далі говоримо про те, знову ж таки, про внутрішньополітичні українські процеси. Всі спостерігали за свого часу декомунізацію, за Ленінопадом. Тепер триває, після початку повномасштабного вторгнення, нові темпи набрала вже імперіалізація. Так, і тепер спостерігаємо за тим, як прибирають пам'ятники, зокрема, російським письменникам. І тут можна привітати жителів столиці із тим, що врешті, після довгого процесу обговорень, там колізій певних юридичних, в Києві демонтували пам'ятник Пушкіну. Отже, поет пішов. У Києві справді демонтували пам'ятник російському поету Олександру Пушкіну. Комунальна служба зняла краном статую росіянина, яка знаходилася у сквері на Берестейському проспекті. За тиждень до того Кабінет міністрів України вилучив із переліку об'єктів національної спадщини цей та низку інших пам'ятників, пов'язаних із комуністичним чи російським імперським режимом. Це дало місцевій владі повноваження виконати демонтаж. Ну, нагадаємо, що після початку повномасштабної війни пам'ятник Пушкіна в столиці неодноразово обливали фарбою. Бачите, там і на обличчі в нього залишки є, і описаний сам постамент. Написи закликали знести цей пам'ятник. Півроку тому петиція про демонтаж монументу набрала необхідну кількість голосів. Взагалі, говорити про таку тенденцію і про цей конкретний випадок, давайте будемо сьогодні з Євгенією Кравчук, заступницею голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вітаю, пані Євгенію.
Вітаю. Давайте для початку людське питання. Ну, я певно, знайдеться багато людей, які зараз в коментарях будуть писати про те, що вам зробив Пушкін і чому ви його зносите. Особисто, от просто так по-людськи, як ви вважаєте, так? От дійсно, скажімо, в який момент Пушкін став не просто поетом, а символом, скоріше, російської агресії, окупації і злочинів, які росіяни чинять на окупованих територіях? Ну, справа в тому, що це наслідки колонізації, які робила Російська імперія спочатку, а потім Радянський Союз на території не тільки України, але й ну всіх держав, країн, народів, яких вони поневолювали і колонізовували. І ну давайте будемо відверті, в кількість там пам'ятників російським поетам і письменникам, різним там діячам в українських містах, ну практично в кожному місті була вулиця Пушкіна, до того була вулиця Леніна, був пам'ятник, і зрозуміло, що це робилось не просто так, а щоб підкреслити, значить, зверхність імперії, що от всюди шанують, а насправді не давали ні пам'ятати, ні вшановувати власне своїх письменників. Зрештою, там дозволяли Шевченка під таким гаслом, що він же ж боровся з царатом і так далі. Хоча Шевченко теж дуже негативно, ми всі знаємо всі ці вірші про царів. І для нас ну оцей процес – це треба віднайти своє «я», своїх героїв. І ну очевидно, що не потрібно там, наприклад, знищувати ці пам'ятники. Вони будуть там перекочовувати в якісь музеї, можливо, музеї під відкритим небом. В багатьох містах вже такі музеї створюються, наприклад, там в Львові створили музей під відкритим небом тоталітарних режимів і там складають всі ці ну пам'ятки, які раніше були пам'ятками, а фактично тільки свідчили про загарбання і окупацію і колонізацію України. Знову ж таки, всі ці демонтажі, вони відбуваються з ініціативи місцевої влади, а місцеву владу підштовхують жителі, які кажуть, приберіть це з публічного простору. Нехай ну собі десь в музеї буде там і пам'ятник, і бюст, і ну заради Бога, але з публічного простору давайте це прибирати, тому що в нас є кому ставити пам'ятники. І тим поетам і письменникам, які раніше жили, і ну, в принципі, в нас зараз буде дуже багато нових героїв, і в тому числі війни Росії проти України. Пані Євгенія, насправді ж, якщо говорити конкретно про пам'ятник Пушкіну, то конкретно це, який ми бачили, його демонтаж на кадрах, насправді ж петиція про демонтаж, вона набрала достатню кількість голосів ще півроку тому. Чому зволікали з рішенням остаточним і знесенням? Ну, дивіться, ми ж все-таки правова держава і робимо ну, згідно законодавства. Верховна Рада прийняла закон, який називається, ну, ми його називаємо про деколонізацію. Фактично про те, щоб позбавити оцього імперського насліддя, тобто це ж не тільки, навіть не в першу чергу, насправді, Пушкін. Це він так уже під гарячу руку попав. А от в Полтаві досі величезна кількість пам'ятників, там, які пов'язані з Російською імперією, з Петром Першим, тому що що Полтавська битва. І це цей міф, який творили всередині імперії, а потім, значить, і плекали в Радянському Союзі, і його підживлювали. І насправді, от якраз у випадку Полтави, місцева влада до там останнього, скажімо так, пручалася, казала, що в нас і мешканці не сильно, хай там ці двоглаві орли будуть, це ж історія і так далі. Ну, от, власне, для цього і був прийнятий закон про деколонізацію. А ось що стосується вилучення з реєстру пам'ятків, то якраз наш гуманітарний комітет над цим також працював, щоб був легальний механізм. І міністерство вилучало ці пам'ятки з реєстру власне пам'яток. І тоді можна його дійсно демонтовувати і, ну, зрештою, там місцева влада вирішує, що робити. Хтось, як я сказала, там в музей відправляє. Власне так, яка доля може спіткати конкретно Пушкіна і решту одіозних героїв, втілених у пам'ятках?
Ну, власне, є кілька варіантів, особливо якщо це якісь там більш-менш відомий автор робив, то як приклад роботи для музею, знову ж таки, можна зберегти. І важливо, щоб це якраз і музей був тематичний, так, щоб коли люди в нього там приходили і слухали якусь екскурсію, вони, власне, усвідомлювали, що це була колонізаторська політика всі ці там сотні років проти України, що в Україні там немає нічого важливого свого, немає своїх героїв, своїх поетів і письменників, а українських поетів і письменників розстрілювали, відправляли в Сандармог, розстрілювали в Биківні, і ми ж розуміємо, що це хвилями постійно були якраз репресії проти творчої інтелігенції, бо вони мали цей дух українства. Є випадки, до речі, і це не там в випадку Пушкіна, а, наприклад, це стосується того, що знімають з постаментів в деяких містах, звичайно, за бажанням мешканців і місцевої влади, наприклад, старі радянські танки. Так от, я знаю приклади, що їх потім продавали на аукціонах, а гроші йшли на ЗСУ. Тому, варіантів багато. Якщо це якийсь пам'ятник, який не має взагалі жодної цінності, то, в принципі, він і особливо в музеях не потрібен. От, пам'ятаєте цю історію з Екатериною і в Одесі? Як там це довго тривало? А насправді це, як то кажуть, новоділ. Це пам'ятник, який був поставлений там в 2000-х роках. Він не має якоїсь ні художньої цінності, ні історичної цінності. Це був просто маркер якраз імперський. Зрештою, в таких випадках... Або там, як пані Євгенія, або як пропозиція якось щодо Щорса, той, що на бульварі Шевченка. Щорса зніміть, а коні, як казав класик, не винні, коня можна залишити під ним, наприклад. От варіант такої часткового знесення. Очевидно, якщо це буде якоюсь спільною позицією і міністерства, яке відповідає за пам'ятки, і місцевої влади, то якісь такі варіації можуть бути, бо, власне, дійсно, тут сама фігура Щорса, який продушував повстання, верніше, як революцію українську, і вбивав просто в Києві тисячі, сотні людей, то там зрозуміло, чому його знімають. І, до речі, оця от деколонізація, деімперіалізація, дерадянізація, вона ж відбувається і в інших країнах, які були під окупацією Росії чи під окупацією Радянського Союзу. Власне, ми бачили, що в країнах Балтії також оці всі там пам'ятники величезні, монументальні теж прибирають із публічного доступу і там десь в музей тоталітарного режиму відправляють. Пані Євгенія, тут я хочу повернутися до початку нашої дискусії. От я з вами не те, що сперечаюся, втім, все ж вважаю, що зациклюватися виключно на власній там культурі, так, може, і не варто. Об нас і президент неодноразово казав, що ми маємо і відкрити Україну світові, якби світ, щоб більше заходив в Україну, так, і, ймовірно, світова культура і пам'ятники можуть бути поставлені на території нашої держави. Утім, я хочу нагадати просто про те, що той самий образ Пушкіна, так, він використовувався окупантами саме для позначення, скажімо так, міст, селищ на окупованих територіях. Обличчя Пушкіна висіло на тканині, було намальовано на тканині, який закрили зруйнований театр у Маріуполі. Так. Обличчя Пушкіна висіло на бікбордах на території окупованого тоді ще Херсону. І було написано там взагалі якісь, я не перевіряв цей історичний факт, але там йшлося, що дідусь Пушкіна колись їхав через Херсон і сказав, що це от яка красива, типу, ісконна руська земля. Щось таке. Образ Пушкіна, він дійсно дуже яскравий приклад, адже його саме от використовували для позначення цих територій. От можете вашу точку зору про це теж, бо знову ж таки, є побутує думка, що чомусь от саме до Пушкіна от якось причепилися окрема якась увага до нього.
Ну, дивіться, тут дійсно Пушкін там відкрито писав там Малоросія, значить, це то, Росія, імперія, все. Але тут справа не в Пушкіні, як такому тільки Пушкіні. Дійсно, це просто питання, як діє Росія оцією м'якою силою, воно значно ширше. З таким успіхом на Маріупольському театрі, після того, як там вбили сотні людей, можна було балерін Большого театру повісити, бо це те, що Росія робить. Показано, у нас ж велика руська культура. У нас тут же ж такі така культура, щоб ну показати світові. Ну ми ж тут взагалі така величезна цивілізація, і ставити насправді, щоб ставили під сумнів. Ну як же ж росіяни можуть робити ці звірства? У нас ж така велика культура. От чим Росія грається. Але так як і була ця відома фотосесія з Вікетенбунці, по-моєму, балерини, які там позують із військовими, спочатку їдуть от балерини, а потім заїжджають танки. І я ну абсолютно з вами погоджую, що не тільки пам'ятники українським героям, поетам, письменникам мають стояти в Україні, але це має бути якийсь ну зв'язок, якийсь символізм в цих пам'ятниках, і або це може бути вдячність країнам, державам, які підтримали Україну тоді, так, коли Росія її окуповує. Так, мені вже сподобалася ідея соцмережі для того, щоб не ну у нас немає змоги, наприклад, шанувати всі країни формату Рамштайн. Можемо просто встановити пам'ятник музичному гурту Рамштайн. Євгенія Кравчук, заступниця голови комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, долучалася до нашого ефіру. Говорили про деколонізацію, так, в умовах війни, про важливе, як завжди. І дякую за те, що цю годину були із нами. А з вами були Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Побачимось. Бувайте.